Вашій увазі представляється доповідь на тему «Хірургічне лікування протрузій та грижми хребцевих дисків, поєднані з нестабільністю поперекового відділу хребта». Державна установа Інститут травматології та ортопедії НАМ України. Клініка хірургії хребта. Актуальність. Хірургічному лікуванню підлягають від 2 до 16% хворих із ускладненим перебігом остеохондрозу. Від 15 до 35% хворих після хірургічного лікування не відмітили покращення. Частота невдалих результатів зумовила появу нового терміну – синдром невдало оперованого хребта. Не дивлячись на вживання сучасних хірургічних технологій, рецидування больового синдрому після оперативних втручань з приводу поперекового остеохондрозу за останні 20 років істотно не зменшується. Персистуючи поперековий або коренцевий біль після хірургічної декомпресії коренця спінномозкового нерва може бути умовлений рецидивом грижами хребцевого диска на даному рівні, виникне грижа на іншому рівні, стенозом хребтового каналу або міжхребцевих отворів, нестабільністю хребта, недіагностовану до операції або ятрогенною. Жоден з термінів вертебрології не застосовується так часто і не має настільки вільного трактування, як нестабільність хребта, за даним Ульріх. Робота ґрунтується на аналізі обстеження 51 хворого на остеохондроз поперекового відділу хребта. Нестабільність більше 4 балів була в 67%, нестабільність менше 4 балів – 33%. Найбільшу групу хворих склали пацієнтів віком від 45 до 59 років, жінок було 54%, чоловіків – 46%. Найбільше часто уражалась поперековий відділ хребта на рівні L4, L5, L5, S1. В залежності від величини грижі розрізняють протрузію міжхребцевих дисків, грижу міжхребцевих дисків, екструзію і секвестровану грижу. Протрузія в 10 була пацієнтів, екструзія 15, грижа 17, секвестрована грижа 9. Нестабільність. Два основних показника. Лінійне та кутове зміщення хребців відносно один одного більше загальноприйнятих норм, які прийняті. Зміщення верхнього хребця більше, ніж на 4,5 мм або 15%. Сагітальна ротація верхнього хребця 15 градусів на рівні L1, L2, L2, L3, L3, L4 і 20 градусів на рівні L4, L5 і 25 градусів на рівні L5, S1. На початку лікування застосовують блокади для усунення рефлекторно-м'язового тонічного синдрому, фасеткової блокади і епідуральної блокади. Після застосування блокад нестабільність була виявлена при протрузіях у 10 пацієнтів, при екструзії у 10, при грижах у 9 і секвестрованих грижах в 1 пацієнта. Види хірургічних втручань: транскутанна нуклеотомія, протрузії 10, екструзії 8, мікродисектомія при грижах 8, секвестровану грижу 11, дискектомія плюс транспетулярна фіксація 9 пацієнтів і секвестровану грижу 5. Транскутанна нуклеотомія застосовується на першій-другій стадії дегенеративного процесу. Це грижа міжхребцевих дисків до 4-5 мм. Менше 1/3 ширини спинного каналу, не фрагментовані, не секвестровані, при відсутності розриву чи потовщення задньої подовжної зв'язки, розриву фіброзного кільця, клінічно це місцевий біль або невиражений іритативний коренцевий біль, незначні порушення функцій враженого сегмента хребта, тобто основним моментом прояву патології є іритативні процеси. Приклад черешкірної нуклеотомії. Мікродисектомія. Показання до мікродисектомії – це компресійний синдром внаслідок латеральних грижних хребцевих дисків, незначних задніх остеофітів, потовщення жовтої чи задньої подовжної зв'язки, з'явищами неврологічного випадіння. Показанням до геміліомінектомії, фасетектомії і дисктомії є великі грижі хребцевих дисків, особливо секвестровані розриви і виражені та поширене потовщення задньої подовжної чи жовтої зв'язки, задній остеофіт і осифікований грижами хребцевих дисків, невиражений латеральний стеноз внаслідок гіпертрофованих хребцевих суглобів центральних грижі. Клінічний приклад.
Дисектомія задньої спонеділдера з транспекулярною конструкцією. Клінічний приклад. Післяопераційна реабілітація хворих. Ліжковий режим 1-2 дні, знеболююча терапія, профілактична антибіотикотерапія 3-4 дні. Переважно це цефтріаксон, фіксуючий корсет. При неврологічних порушеннях відновлююча терапія, ортопедичний режим з обмеженням фізичних навантажень протягом 3 тижнів. Результати лікування хворих. Розподіл хворих за інтенсивністю болю за міжнародною шкалою болю. Бачите на цьому слайду. Середній бал до лікування становить 2,7 бала. Після лікування на момент виписки 1,8 балів. Віддалені терміни спостережень 0,33 бала. За шкалою дизабілітації ОСТ-3, версія 2, значить, при протрузіях було 17,8, при екструзіях 22,4, грижі 24,7, секвестором 27,3. Шкала неврологічна МакНАБ. Добрі результати, задовільні, незадовільні результати. Бачите, от результати. Хороші результати – це значне відновлення втрачених функцій після операційного періоду, рідко виникаючий та незначний за вираженістю болівий синдром, відсутні об'єктивні ознаки радіоклопатії, відсутня медикаментозна залежність, звичайна активність пацієнта. Задовільні помірні обмеження фізичної активності за рахунок болівого синдрому, без симптомів падіння, відсутня медикаментозна залежність і незадовільний стійкий болівий синдром, відсутнє покращення суб'єктивно, значна медикаментозна залежність, активність пацієнта, ризико обмежена. Шкала Нюрик. Бачите кількість пацієнтів. Перше – це повний регрес неврологічної симптоматики. Друге – поліпшення стану. Третє – відсутність змін в стані хворого. І четверте – це погіршення стану. Результати лікування хворих. За даними 4 загальноприйнятих систем оцінки результатів лікування даної категорії хворих було вираховано інтегральний показник, що в цілому відображає результати лікування. Добрі результати – це повна медична соціальна реабілітація, відсутність скарг, повне відновлення функцій хребта, професійної діяльності в 72,7% спостережень. Задовільний непостійний біль та часткове обмеження рухів хребті на кінцівках, часткова втрата працездатності в 25,4% спостережень і незадовільна група інвалідності у 1,9% спостережень. Висновки. Розроблений лікувально-діагностичний підхід до поєднаних патологій хребцевих дисків, протрузій та гриж та нестабільності хребцорухового сегменту поперекового хребта дозволяє визначити найбільш раціональні методи хірургічного лікування даної категорії хворих. Показанням до декомпресивних хірургічних втручань є щоскіжна нуклеотомія при грижах хребцевих дисків до 4-5 мм, менше 1/3 ширини спинного каналу, нефрагментованих, несеквестрованих, при відсутності розриву чи поточення задньої поздовжної зв'язки, розриву фіброзного кільця та фіксовану в ретролістезі. Мікродисектомія при грижах хребцевих дисків, дискогенній нестабільності, невиражено фіксовану анти- чи ретролістезі, ламінектомія, фасектоктомія, дисектомія при великих грижах хребцевих дисків, особливо секвестрованих розривах і виражено та поширено поточні задньої подовжної чи жовтої зв'язки. Показанням до стабілізуючих оперативних втручань є нестабільність хребцевого сегмента, встановлена променевим методом стеження, дегенеративного чи диспластичного характеру, дегенеративна кіхотична, сколіотична чи кіхосколіотична деформація. Показання до декомпресивно-стабілізуючих оперативних втручань є поєднання нестабільності хребцерухового сегменту із вираженими грижами хребцевих дисків, спондільози, спонділоартрози, виконується дисектомія, декомпресивна геміліамінектомія, ламінектомія, фасетектомія із фіксацією конструкціями транспекулярних фіксацій, а при наявності спонділолістезу додатковими міжтіловими кейджами чи кістковими трансплантатами. При своєчасній діагностиці адекватного вибору оперативного втручання у 98,1% хворих після хірургічного лікування можна досягнути добрих результатів 72,3 і задовільних 25,4% результатів. Дякую.